19 лютого 1924 року в місті Первомайськ Миколаївської області народився герой Радянського Союзу Яків Лобов. Під час Другої світової війни у боях за Естонію танк Лобова знищив суттєву кількість ворогів. За це Яків Лобов був нагороджений орденом Олександра Невського. А в боях на території Польщі танкова рота Лобова прорвала ворожу оборону, за що її командир був нагороджений орденом Червоного прапора. В січні 45-го Лобову було доручено провести комплексну розвідку. Він героїчно загинув при виконанні, потрапивши під мінометний вогонь противника. Ім'я Якова Лобова носить середня школа номер 16 міста Первомайська, в якій він навчався. У 1937 році в Миколаєві народився відомий український вчений-астроном Килим Іванович Чурюмов, перший відкривач комет Чурюмова-Герасименко і Чурюмова-Солодникова. Обидві відкриті в Алма-Атинській обсерваторії. Крім наукової і громадської діяльності, Килим Чурюмов – прекрасний поет, випустив кілька збірок чудових дитячих віршів. У 1998 році ЮНЕСКО внесла Чурюмова в список людей століття. 1971 року за рішенням Миколаївської облради депутатів трудящих Очаківський краєзнавчий музей перейменовано на Військово-історичний музей імені Олександра Суворова. Експонати музею висвітлюють історію краю з найдавніших часів до сьогодення. Унікальна діорама «Штурм фортеці Очаків» створена членом-кореспондентом Академії мистецтв Маратом Самсоновим. Відобразила події 6 грудня 1788 року. Нині фонди музею налічують 20 тисяч музейних предметів.